сьогодні у випуску. Втомлені сонцем. У Хмельницьку Беленерго розпочалися зональні змагання бригад з ремонту повітряних ліній електропередач. З роботи не лише з гордістю. Переможцям дістались не тільки моральні заохочення, але й дуже непогані матеріальні. Професіоналізм на висоті. Полонне вдало розпочало естафету і передало її старій синяві. Недовге шокування учасників змагань, напутні слова керманичів і суддів, перевірка допусків і бригади вирушають на свої об'єкти. Звісно ж, кожен із них має свою специфіку. Десь потрібно замінити рубильник, десь почистити і заново пофарбувати підстанцію, а подекуди й повністю оновити щит. Одне слово – провести повне технічне обслуговування трансформаторних підстанцій. Тобто в такому змаганні неможливо досягти абсолютної ідентичності робіт. Але така мета і не стоїть. Судді визначають професіоналізм за вмінням швидко зорієнтуватись і визначити стратегію робіт, виконати все на високому рівні і з максимальним дотриманням усіх вимог техніки безпеки. 5 днів так званих кущових змагань мають виявити абсолютного переможця серед 22 найкращих бригад усіх ремів. Змагання проходитимуть у кілька етапів. Переможці зональних турнірів невдовзі схрестять між собою списи у фінальному герці, що має виявити найкращу бригаду Хмельницького Беленерго, гідну посперечатись за лідерство всеукраїнського масштабу. Та перш ніж поїхати на зональні змагання, усі ці мужні чоловіки у спецівках з логотипом Обленерго пройшли відбір на первинному рівні. В кожному ремі виявили свою найкращу бригаду та довірили їй участь у кущових змаганнях. Ви в кожному своїх ресах пройшли практичні заняття, теоретичні заняття, здали успішно іспити, перемогли між своїми бригадами і зібралися тут кращі з найкращих. Ми збираємося для цього, щоб визначити, яка бригада дійсно заслуговує звання найкраща бригада Хмельницького Обленерго. Подібних змагань не було в Обленерго кілька останніх років. І лише цьогоріч з ініціативи нового керманича компанії Олега Козачука їх вирішили відновити. Енергетики, переконані ініціатори заходу, вкрай потребують таких зустрічей, які поєднують і змагання, і суто людське спілкування. Адже здебільшого між собою контактує лише вищий адміністративний персонал ремів. Решта ж бійців енергетичного фронту вариться у власному соку. Генеральним директором прийнято рішення проводити зональні змагання між районами електричних мереж. Дійсно, це дуже мудре рішення, через те, що Олег Іванович вірно підмітив і розвиває зв'язок між колективами РЕМ, а також між нашими виконавцями будівельно-монтажних робіт, щоб вони зустрічалися один з іншим, обмінювалися досвідом і в подальшому розвивали нашу енергетику та підносили її на міжнародний європейський рівень. Щоразу місцем проведення таких змагань стають різні райони електромереж. Цьогоріч першим приймало учасників Полонне. Звісно ж, підготовка додає клопотів господарям заходу, але такий клопіт приємний. Тим більше, що й вигода від проведення турніру теж очевидна. За один день змагань виконується тижневий обсяг робіт, запланованих ремом. Адже енергетики демонструють свій професіоналізм не на абстрактних муляжах і стендах, а безпосередньо на об'єктах. Та ще й на дуже високому рівні, адже ніхто не хоче на оголошенні підсумків пекти раків через роботу, виконану аби як. Хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, а це свято і не тільки для колектива Полонського РЕМ, це свято для вас в першу чергу, тому що ви спілкуєтеся. В нас така специфіка роботи, що не часто зустрічаються колективи районів електричних мереж. Зараз ви маєте змогу поспілкуватися, відчути плече товариша, зрозуміти, поділитися досвідом, своїми враженнями від того чи іншого процесу роботи. Я надіюся, що ця традиція продовжиться, ми будемо продовжувати проводити такі змагання, ділитися своїми враженнями, своїм досвідом. Старші покоління будуть передавати свій досвід для молодих.
І я сподіваюся, що це тільки принесе користь для нашої спільної справи. Звичайно, навіть переможцям змагань не вдалося пройти цей шлях без огріх. Але робота над помилками, яку вони проведуть вдома, теж неабиякий крок на шляху самовдосконалення. Сьогодні нам була поставлена задача відремонтувати КТП 174 в Полонському районі. Була проведена покраска щита КТП, замінені рубильники, емоційні апарати. Відремонтувати був РКТП, верніше зроблено було технічне обслуговування РКТП. Покрасничні роботи, замінені вивода, спуски 0,4 кВт до перших опор лінії 1 і сіпом кинули на лінію 2. Такі роботи. Дуже вдячний, що нас нагородили, якби дали нам перше місце, призове. Со мною приїхала бригада під керівництвом майстра Довголюка Михайла Степановича і в складі 4 електромонтерів і водія електромонтера. Нам була поставлена задача відремонтувати КТП, покрасити РКТП, виконати технічне обслуговування обладнання КТП. Бригада справилась отлично, за що ми отримали перше місце по результатам змагань. І в ітогі отримали призи, нагороду, грамоти від генерального директора, за що ми і вдячні керівництву компанії, і приймаючій стороні Полонському РЕМ. Бригаді Старокостянтинівського РЕМ, яка в нелегкій боротьбі здобула першість серед 5 команд, дісталось не тільки моральне задоволення від перемоги. Матеріальні призи, підготовлені для переможців керівництвом Обленерго, теж мали неабияку вагу і в прямому, і в переносному сенсі. Друге місце вибороли господарі змагань – спеціалісти Полонського РЕМу, а бронза дісталась шепетівчанам. Другою естафету змагань прийняла стара Синява. Сонце, яке нещадно палило енергетиків ще в полонному, здається, за пару наступних днів лише додало жару. Важко, напружено, спекотно. Цих трьох чинників сповна вистачило, аби випробувати справжніх чоловіків на повну міць. Цього разу за перемогу на своєму кущі змагались бригади Летичівського, Деражнянського, Хмельницького, міського та сільського ремів і, звісно ж, самі старосинявці. Ми по капітальному ремонту село Миколаївка міняємо щит, на новий піднімаємо габарити, нове обладнання ставимо, бо той щит вже був старий, не покрашений, так буде нове обладнання, новий щит. Це були планові заміни, планова заміна, яка заходить в план наших на цей рік, що ми оце КТП маю заміняти на нове. Розраховуєте взяти першість тут? Хоча б взяти призові місця, а перше місце так побачимо. Олімпійський принцип – головне не перемога, а участь – сповідували інші учасники змагань – бригада з Деражнянського РЕМу. Під палючим сонцем, крок за кроком, вони перетворювали бувалий розподільчий пристрій на практично новий. Що потрібно замінили, де розбовталося – підкрутили, де виступила іржа – зачистили та пофарбували. Не Сімен, звичайно, і не IBB, та ще послужить вірою і правдою до кращих часів та більших грошей. Думаю, до кінця робочого дня все справимося і все буде зроблено. Точно не можу сказати, в якому це році. По-моєму, у 2013 році такі змагання, як це сьогодні, проводилися в нашому РЕМі, в Деражнянському районі. Теж приїжджали бригади до нас і так само допомагали нам працювати. Не нарікали на те, що доводиться працювати у чужій вотчині і фахівці із Хмельницького міського РЕМу, яким дісталась підстанція в Славетній Пиляві. Розполохавши комах у густих дикоросах, енергетики зручно розклали свій реманент і мерщій взялися до роботи. Займаємося технічним обслуговуванням КТП, проводимо заміну обладнання рубильників автоматів, заміну низьковольтних виводів по 0,4. І також в кінці проводимо покраску КТП, наносимо диспетчерські надписи, телефон диспетчера Старосинявського РЕМ.
Сам бригадир зізнався нам, що вже не один раз брав участь у подібних змаганнях. Та скуштувати смаку перемоги йому досі не вдавалося. Але надія, каже співбесідник, ще не вмерла. Тим більше, що робота дісталась їм звична, якщо не сказати буденна. Повсякденна робота, якою ми займаємося постійно, в себе в місті, і також всі останні реси таку ж саму роботу виконують кожен день. Нового немає нічого. Все то, що завжди. Цілком був задоволений злагодженою роботою міських ремівців і прикріплений до них член журі. Я, по-перше, очолюю команду Хмельницького сільського Риму, як вже назвав. Потім методом жеребйовки було призначено моя участь як члена журі. І по жеребйовці мені попався міський Рим. Тому питання про підкуп не може бути, бо вони наші, як ви вже висловились, найближчі конкуренти. Но що я хочу відзначити, їхню підготовку в першу чергу, можна як по п'ятибальній системі, то можна сказати, що це підготовка на 5 балів. Хоча без бою ніхто нікому й не думав віддавати пальму першості. Тим більше, що, до прикладу, летичівські енергетики вже встигли пізнати смак перемоги і навіть не думали ним поступатись. Це мій колега, да, Поліщук Олександр Леонідович. Він був першим, той раз зайняв перше місце і виїхав на змагання в Донецьку область. А прагнете повторити його результат? Ну, будемо старатися, да, прагнемо, звісно, прагнемо. Нас сюди для того і постали, щоб, так сказати, для цього грязь не ударити. Завдяки роботі летичівських енергетиків вдалося відчутно поліпшити надійність електропостачання в Олексіївці, а працівники Хмельницького сільського РЕМу плідно трудилися в Карпівцях. По-перше, це заміна НВ-виводів, заміна може бути проведена, заміна автоматів, якщо вони вже не в дуже гарному стані, а також заміна запобіжників, заміна всіх комутацій, скажімо так, і покраска, нанесення диспетчерських найменувань, обслуговування біля КТП, також ну, пожежна, так сказати, охоронна зона підстанції. Уміння виконати роботу швидко, але не за рахунок якості, ознака високої майстерності виконавця. Вона притаманна всім учасникам цих змагань. Однак у прогнозах щодо власної перемоги всі як один були обережні. Та й приїхали вони сюди не за тим. Організація змагань на території Старосинявського РЕМа прийшла дуже успішно. В цілому зауважень по виконанню робіт, по організації роботи немає. Елемент змагальності присутній в тому, що одразу видно, що на змагання приїжджають найбільш, ну, працівники всі кваліфіковані, але найбільш кваліфіковані, найбільш досвідчені. Що це одразу проявляється, видно, що працівники працюють і виконують дані роботи впевнено, без ніяких таких серйозних порушень і недоліків. Ми дуже раді, що ці змагання пройшли в нас на території, так як вони нам дали можливість виконати великий ряд робіт по обслуговуванню, по технічному обслуговуванню, по капремонту наших електроустановок. Ці змагання дають можливість згуртувати колектив, провести технічне навчання, обмінятися досвідом. У Старій Синяві тріумфувала бригада з Хмельницького міського РЕМу. Шумно дихаючи лідерам в потилицю, завершили змагання з другим місцем енергетики самої Старої Синяви. І третю сходинку впевнено посіли представники Хмельницького сільського РЕМу. Але й ті, хто не потрапив у загін призерів, були не вельми розчаровані, бо лаври – справа наживна, а фортуна – панянка мінлива.